Це перша лабораторна робота з UX дизайну. Ми розглядаємо практичну частину використання сервісу Figma для створення інтерфейсів. Figma – це відносно нова, але дуже популярна програма для створення дизайну, веб-дизайну. Даний онлайн-сервіс для дизайнерів, інтерфейсів і веб-розробників дозволяє розробляти інтерфейси прямо в онлайн-додатку. У Figma дві ключових особливості. Доступ до макету прямо з вікна браузера і можливість спільної роботи над документами. Можливості та особистості Figma. Режим редагування розрахований на багатьох користувачів. До появи Figma кільком дизайнерам було складно працювати над одним проєктом, а також передавати макети розробникам. Згадайте, як у Photoshop некоректно відкривався макет, поки не встановлені потрібні шрифти, або як виникали складності з парною роботою над одним проєктом, колега вносив зміни в свою копію і забував сказати вам про це, або помилково надсилав не ту версію макету. Команда Figma врахувала всі ці проблеми і створила продукт, який з самого початку включає в себе одночасну роботу кількох дизайнерів, версійність документа і багато інших можливостей. Вони спрощують життя як дизайнеру, так і розробнику. Для того, щоб співпрацювати з іншими дизайнерами, в Figma передбачається опція створення команди. Ви її маєте побачити у лівій частині «Create new team». Всі файли зберігаються в хмарі Figma. Не треба згадувати, де лежать ваші макети. Завантажуйте і після того, як внести зміни, заливати назад. Зміни в Figma теж зберігаються автоматично. Є система компонентів. Це елементи, призначені для інтерфейсу користувача, яким можна задавати загальні стілі, а потім швидко міняти їх у всьому макеті відразу. Наприклад, після того, як ви закінчили розробку 50 макетів Photoshop, замовник попросив вас поміняти пункт меню в шапці, надіслати всі макети на затвердження. Що ви робите? Правильно. Підете відкривати файл за файлом і вносити зміни. Як варіант, скопіюєте шапку в окремий файл, вносите зміни і продублюєте усі макети. У Figma ця проблема вирішена. Ви змінюєте радіус округлення однієї кнопки, змінюються стілі всіх елементів з цим стилем, якщо ви використовуєте стіль, якщо потрібна множина копіювання. Також є історія версій. Вона дозволяє переглядати ранні версії файлу, відновлювати або дублювати будь-які з них. Версія автоматично зберігається, якщо протягом 30 хвилин у файлу не було ніяких змін. Ви можете бачити, коли файл був відредагований і хто зробив зміни. Також можна вручну додавати нову версію при необхідності. Щоб не заплутатись в подальшому, осмислено називайте версії, бажано додавайте опис, наприклад, деталі проєкту, ітерації, етапи, які зміни внесли. Також можливо використовувати систему фреймів. Дуже схоже на артборди або монтажні області Photoshop, але мають велику гнучкість в роботі. Вони добре масштабуються і їх з легкістю можна використовувати в інших фреймах. Для фреймів є встановлені розміри пристроїв, тому немає потреби тримати їх у голові і плутатись у розмірах. Також ми маємо гнучку систему сіток, панель використання дозволяє швидко створити будь-яку сітку на одному макеті в проєкті. А також можливо створювати безліч, необмежену кількість цих сіток. Вони гнучко налаштовуються і можуть бути як фіксованою шириною, так і гумовою або адаптивною. При необхідності кольора сітці можна змінити. А також є декілька версій Figma.
Наприклад, є десктопна версія. Figma Online Services, тобто програма, що працює у браузері, але має свою десктопну версію. У правому верхньому куті ви маєте змогу бачити фото профіля. Якщо ви розвернете меню профіля, ви побачите, що є можливість отримати Desktop Application, тобто десктопну версію. Для роботи в ній потрібно авторизувати і маєте постійне інтернет-підключення. Файли можна зберігати локально або при необхідності імпортувати в браузерну версію. Програма Figma умовно безкоштовна, тобто можна користуватися цим додатком безкоштовно з такими обмеженнями. Максимум 2 редактори, максимум 3 проєкти. Історія версії зберігається 30 днів. Якщо вам стане не вистачати, можете перейти на тарифи Professional або Organization за декілька десятків євро у місяць. У Figma реалізована можливість праці з векторною графікою. Можливо імпортувати або створювати готове рішення в форматі SVG. Це дуже корисно, якщо ви турбуєтесь про продуктивність свого проєкту, який можна дуже сильно погіршити, якщо вставляти не той формат або не той розмір. Також є система компонентів. В дизайні є компоненти, і їм теж дарована властивість успадкування. Наприклад, можна створити типову кнопку, а потім продублювати її по всіх артбордах. І потім, коли від замовника прийде бажання перефарбувати всі кнопки в рожевий, це все вирішується за пару кліків, якщо використовувати компоненти. Також ви маєте змогу розширювати функціонал даного додатку завдяки підключенням додаткових плагінів. Figma дозволяє створювати прототипи і представляти їх безпосередньо. По суті, вона дозволяє вам створити інтерактивні прототипи і демонструвати повністю анімовані взаємодії. Також є можливість збудовувати коментарі. Ця функція дозволяє будь-якому користувачу коментувати проєкт, над яким ви працюєте. Це може бути як позитивним моментом, так і негативним. Тепер можливість читати коментар безпосередньо проєкт означає, що ви більше не пропускаєте жоден відгук. Як тільки ви внесете корективи в дизайн, не доведеться повторно завантажувати свій прототип. Проте у доступу клієнтів до робочого процесу в режимі реального часу є один недолік. Вони можуть бачити, як все оновлюється, поки ви працюєте над проєктом. Є способи обійти це шляхом створення нових сторінок, які клієнти не бачать, але іноді це створюють безлад проєктів. Figma знаходиться на процесі розвитку і продовжує активно впроваджувати нові функції. Отже, у меню ви бачите можливість доступу до внутрішнього та зовнішнього профілю та відкрити документи, які ви в цьому профілі надали, мають бачити користувачі. Якщо необхідно додати нові плагіни, які розширюють можливості профілю на даний час, була додана ця кнопка керування плагінами. Ви маєте змогу побачити вже встановлені елементи та побачити перелік додаткових плагінів з бібліотеки, які можливо встановити. Їх велика безліч. Також ви маєте змогу налаштувати свій профіль
та додати або підключити декілька аккаунтів. На даний момент я підключений завдяки Google аккаунту. Якщо ви не маєте аккаунту в соціальних мережах або аккаунту у Google, вам потрібно буде пройти процес реєстрації перед використанням цього додатку. Отже, це зона сповіщень, та у лівій частині ви маєте змогу бачити меню перемикання між активними аккаунтами, якщо їх декілька, та використання вкладки «Ком'юніті». За умовченням, під час відкриття ви побачите бібліотеку шаблонів, три кнопки для створення нового проєкту, імпорту проєкту та іншого, та вкладинка «Recent Document», тобто попередні документи. Якщо ви вже працювали в цьому додатку, ви побачите попередні ваші проєкти. Якщо не працювали, ця зона буде порожня. Також ви маєте вкладинку «Drafts», тобто це чорнові проєкти, які створюються автоматично під час праці. Вкладка «Community», вкладка для додання платної версії, вкладка «Створення нового проєкту» та вкладка «Створення нової команди» за потреби, якщо ви будете працювати в команді. Створимо новий проєкт, простий дизайн елементів для того, щоб побачити інтерфейс при праці над дизайном. В верхній частині інтерфейсу ви бачите інструментальну панель та основне меню, в якій ви можете створювати новий файл, редагувати деякі елементи, аспекти, міняти відображення різноманітних графічних елементів, керувати об'єктами та вирівнювати елементи, додавати плагіни та налаштування, та таке інше. А також є декілька інструментів, які ми будемо розглядати. У лівій частині знаходиться вертикальна полоса структури проєкту, шари та assets, елементи бібліотеки компонентів. Якщо у вас є багатосторінковий документ, додавання сторінок, можливо, за допомогою цієї кнопки. Ось ми додали першу сторінку нашого додатку. Назва додатку відображається як First Project, перший проєкт. В правій частині ви бачите можливості по розповсюдженню документу та панель масштабування. У правій частині вертикальна полоса містить налаштування активного елементу у вкладинці «Дизайн». Ця частина розділена на три вкладинці «Дизайн» під час створення, прототипування та інспектор елементів, який демонструє структуру HTML та CSS налаштувань вашого дизайну. Ви маєте змогу між ними перемикатись. Першим інструментом, з яким ми ознайомимось, буде інструмент створення артбордів або фреймів. При натисканні на фрейм монтажна область буде створена за відповідними розмірами. Ви маєте змогу, наприклад, обрати тип пристрою, під який ви розробляєте ваш додаток. Наприклад, ось айфони, ось планшети, ось десктопи та інше. Можливо, також обрати документи за розмірами, що не є веб-додатками. Наприклад, формати бумаги.
формати паперу А4, А5 та інше. Ми оберемо, наприклад, розмір під iPhone Max Pro. Було утворено за ось цими розмірами. І на даний час, ви бачите, у менеджера шарів було створено елемент, який є фреймом, тобто монтажною областю. Якщо цей елемент виділено, у правої частини налаштування вкладинці дизайн ви бачите властивості цього елементу. Фрейм, його фізичні розміри у пікселях та можливості змінювати його напрям з вертикального на горизонтальний чи інше. А також є можливість за допомогою кнопки Resize to Fit створювати підгонку під родительський елемент, кути повороту та можливості створення округлень на кутах. Також є можливість створювати області довільного розміру за потребами користувача. Під час створення ви бачите, що розміри, значення розмірів відображаються у нижній частині. Задати точне значення можливо, використовуючи ці поля вводу. Для перемикання між ними з клавіатури можливо натискати клавішу Tabulate. Якщо вам потрібно дізнатися більше про цей додаток, ми маємо можливість користувати системою допомоги. Система допомоги називається в нижньому правому куті натисканням на іконку з ось цим знаком. Наприклад, нам потрібно дізнатись хоткей, швидкі клавіші. І ви маєте змогу побачити ці хоткей ось каталогізовані на відповідних вкладинцях. Наприклад, якщо є ці елементи, наприклад, кожного інструмента додано його значення. Використання інструмента виділення та зміщення Move Tool V F Frame P Pro та інше. Також є можливість скористуватись таким функціоналом, як відео-туторіали, які розробниками були додані на офіційний YouTube-канал. Або, якщо ви зустрілись з якимись помилками, є можливість, використовуючи форум підтримки, нагадати розробникам оцього. Отже, окрім інструменту створення фреймів, ми ознайомимося з інструментами виділення та інструментами масштабування. Наприклад, нам потрібно створити мобільну версію нашого сайту, наприклад, кафедрального, ми можемо скористуватись бібліотекою векторних елементів. Ви бачите стандартні елементи – це Rectangle, Line, Arrow, Ellipse та Polygon. Обираємо Rectangle та створюємо за відповідними розмірами. Ці розміри, наприклад, створюємо ось таким чином. Як змінювати позицію елемента, ви бачите, було використано інструмент переміщення Move Tool. Далі, можливо використовувати скруглення
якщо користатись цими елементами, які встановлені за кутами цього прямокутника. Також ви маєте змогу задавати скруглення за допомогою ось цього поля ввода скруглень. Якщо нам потрібно працювати з кольором зафарбування та кольором обводки, ми скористаємось ось цими налаштуваннями. Ви бачите зараз параметр зафарбування Fill і можливість зміни кольору зафарбування. А якщо зафарбування не потрібно, ви маєте змогу його видалити. Але таким чином ми бачимо, що відсутній цей прямокутник, бо в нього немає ні зафарбування, ні обводки. Отже, видалимо цей елемент та додамо обводку строк. Додається цей елемент, обирається колір. Таким же самим чином обирається товщина та обирається тип розповсюдження цього ефекту. Тобто інсайд в зовнішній, во внутрішній часті, аутсайд зовні та центр. Тобто значення 15 буде поділено навпіл зовні із внутрішньої частини. Я беру інсайт. Також є можливість використовувати ступінь прозорості цього елементу. Наприклад, створимо еліпс. Змінимо за допомогою контекстного меню Align Bring to Front, Bring to Back, наприклад, на передній чи задній план, та маєте змогу побачити, що прозорість працює. Якщо ми додамо ще fill, наприклад, нехай буде червоний та синій. Ось таким чином. Можливо. Задавати прозорість. Прозорість роздільна. Тобто ви бачите заливання кольором прозоре, але обводка є непрозорою. Ці елементи можливо також тимчасово вимикати. Також це можливо робити з менеджеру шарів у лівої частини або в налаштуваннях виділеного елементу. Отже, ми побачили базові властивості – це заливання та обведення. А також є додатковий ефект, який можливо утворювати. Це ефекти тіні за потреби, це ефекти розмуття, тінь є зовнішня та внутрішня, також як і розмиття. Бачимо ефект розмиття. Я його за непотрібним видалю. Отже, далі. Є елементи, які ми ще не подивились. Це елемент, наприклад, line.
лінії. Якщо тримати Shift на клавіатурі, ви будете створювати горизонтальний чи вертикальний, тобто ортогональний режим зажаття Shift. Далі додамо товщину, додамо наявність чи відсутність на кінці елементів, наприклад, ось таких, та також ми маємо змогу обирати декілька варіантів при користуванні. Та змішувати їх за потреби. Отже, можна коригувати розміри вручну. Можна змінювати розміри за допомогою панелі налаштувань, панелі властивості видалених елементів. Якщо потрібно елемент видалити, маєте змогу нажати клавішу Delete на клавіатурі. Також можливо використовувати різні налаштування для об'єкта за допомогою головного меню цього додатку. Отже, нам потрібно вказати місце, де буде встановлений логотип нашого елементу дизайну. Також є можливість працювати з текстовим шаром. Якщо ви працюєте з текстовим шаром, налаштування відповідне до цього це для шрифта. Також ви маєте змогу створювати фрейм для текстового наповнення, обирати це наповнення та вставляти у дизайн. Бачите, якщо у цей фрейм текстовий цей елемент не вміщується, ми маємо змогу відкоригувати, наприклад, розміри шрифту, накреслення шрифту та таке інше. Отже, якщо потрібно буде додати елемент наприклад, логотип, нам потрібно буде зберегти, по-перше, зображення, яке ми будемо використовувати. Ви маєте цей логотип обрати, як і в попередніх
наших працях з сайту та додати у відповідне місце. Наприклад, можливо, тоді не потрібний цей елемент. Замислитись над тим, яким чином буде створене меню, а чи буде воно взагалі створено. Для мобільного пристрою, мабуть, необхідно буде створити кнопку визову цього меню. Отже, якщо вам необхідно збільшити цей елемент, як і в Photoshop, натисніть Ctrl та прокрутку миші. А якщо необхідно переміщуватись по елементу, затискайте прокрутку миші. Або можливо використовувати цю команду. Задамо відповідні розміри цього елементу. Задамо колір. Здублюємо. Та за потреби згрупуємо цей елемент. Та надамо назву. Наприклад, це іконка, при натисканні на котру буде відкриватись мобільне меню нашого додатку. Вона має змогу бути ось такою, або ви маєте змогу накреслити той ті дизайн, який вас буде влаштовувати. За потреби встановимо ось тут слоган. Або зображення, або ваш дизайн на власний розсуд. Ми маємо змогу додати зображення, яке ви створите в Photoshop для створення цієї шапочки. Далі у нас є стандартні елементи, і ми маємо змогу використовувати. Наприклад, створимо текстовий блок та оберемо відповідний, пробачте, шрифт. Накреслення шрифта за умовченням робота, але ми маємо змогу обрати інші. Потрібно пам'ятати, що безліч шрифтів не підтримують кирилицю. А далі наповнення та розташування.
Отже, нам потрібно створити дизайн майбутнього мобільного сайту нашого підрозділу. Можливо, для мобільного пристрою потрібно додавати якісь інші види макетування елементів. Наприклад, у нас є таке зображення. Ось це зображення. Тобто перший ми створюємо драфт, тобто черновий варіант нашого дизайну сайта. А далі, якщо ваша команда, яка буде його розробляти, буде згодна з цими елементами, ми будемо наповнювати іншими деталями наш дизайн нашого сайту, дизайн нашого елементу. Скоріш над усе нам знадобиться дублювати фрейми. Ctrl-C, Ctrl-V. Щоб ми мали змогу робити декілька варіантів цих дизайнів. Наприклад, ми маємо змогу використовувати деякі інші графічні елементи. Кут оберту 45 градусів, наприклад. В рамках котрих ми будемо розробляти різноманітні елементи. Отже, потрібно набросати 4 варіанти дизайну нашого підрозділу під мобільний додаток. Це наша перша лабораторна робота.